Зараз Іван не має постійної роботи через необхідність приділяти час реабілітації, але по можливості надає побратимам правову допомогу, бо є фаховим юристом. Власне, пішов захищати державу, будучи успішним адвокатом, розповідає ветеран. Іван Погорелий згадує, як його 42-й окремий мотопіхотний батальйон виходив через Іловайський так званий «зелений коридор». У зв'язку з наявним вогнем подальшому переміщувались з допомогою техніки 51-ї бригади. Попали під масивний обстріл, який був на протязі доби. Вступили в стрілецький бій. Однак, на жаль, понесли втрати. Зокрема, я отримав кульові та осколкові поранення. Хлопці вимушені були відступити. Я залишився на місці бою. На протязі декількох днів переміщувався з метою не потрапити в полон. Ці події відбувалися 29 серпня 2014 року, каже Іван. З-за дерев чув, як вороги дострілюють поранених українських військових, а потім побачив цивільний легковик, на котрому були прив'язані білі ганчірки та напис «Діти». Бойовики відкрили по автомобілю вогонь з 2 кулеметів російського БТР, розповідає боєць. Відстань не перевищувала 400 метрів. Сам, будучи кулеметником бойово-розвідувальної дозорної машини, чітко розумію, що на такій відстані, знаходячись в башні БТР, БРДМ, ти чітко розумієш, по якої саме цілі ти ведеш вогонь. На жаль, в машині знаходились цивільні особи, батьки, їх 2 дітей та мати одного з дорослих. Вказані люди були вбиті, залишилось живою лише дівчинка маленька, от. Всіх інших, ну, враховуючи калібр, було порубано на шмаття. 5-річну дівчину Яну поранили в руку. Іван надав їй першу допомогу. Він і сам через поранення ноги та спини міг лише повзти, але намагався заспокоїти дитину. Вона не сприймала смерть як таку. Тобто вона вважала, що, ну, ми з нею розмовляли категоріями «заболєв», «гром», «молнія», якісь казки. Я намагався відтягти її від автомобіля. Крім того, все було залито топливом, відповідно, була можливість вибуху. От. Однак вона постійно намагалась повернутися в машину на перших часів. Саме бо сприйняття події фактично в неї на той час ще не було. Тобто вона думала, що мама заснула? Так. Вмираючи, її матір благала мене, щоб я передав, ну, якимось невідомим чином передав її рідним, передав документи. Іван передав дівчинку людям, яких незабаром зустрів, через що й потрапив у полон. Каже, згодом дізнався, що дитину доставили до Донецька і надали медичну допомогу. Тепер вона мешкає на тимчасово окупованій території зі своєю другою бабусею. Історія з дівчиною, яку врятував боєць, лягла в основу сюжету скульптурної групи в Дніпровському музеї АТО «Солдат і дівчинка». Задум співробітників Дніпровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. А виготовив композицію скульптор з Харкова Володимир Райченко. Він родом з Луганська, тож каже, було цікаво втілити драматичну історію зі сходу країни. З героєм не доводилося зустрічатися, але про подвиг Івана він чув від замовників та читав у засобах масової інформації, розповів Суспільному Запоріжжя художник. Зустрічають атошника, непосередньо солдата. Зустрічають атовця, безпосередньо солдата, відвідувачі музею, визволителя. І мені запропонували зробити таку скульптуру, щоб дівчинка подавала солдату яблуко.
і таким чином, якби висловлювала вдячність. Висота пам'ятника, ми це обговорили, 1 метр 90 сантиметрів. Це солдата, бо він вищий. Це було у 2016 році. Вага обох фігур близько 230 кілограмів. Солдат десь 180-170 кілограмів, і фігура дівчинки кілограмів 60-70. Звісно, ми їх відливали окремо, а потім зварили таку композицію. Матеріал латунь, не бронза, це латунь. Образи ми також шукали, у нас не було якихось картинок, від нас не вимагали портретів, щоб солдат був на когось схожим, і дитина. Ні, такого не було. Ми в обох фігурах втілили збірні образи. Музей АТО в Дніпрі, включно з експозицією «Просто неба шляхами Донбасу», відвідали з травня 2016 року по січень 2022 понад півмільйона осіб. Такі дані надав Суспільному Запоріжжя Дніпровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького. Іван Погорели планує надалі працювати правником у Києві. Наслідки поранень, каже, не дуже поєднуються з роботою військовослужбовця, але у разі необхідності готовий повернутися до війська. Герман Дубінін, Владислав Киящук, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Запоріжжя.